Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, небагаточисельні колеги в парламенті, блок БПП, Народний фронт, Самопоміч, Батьківщина, Опоблок, інші фракції, хто є. Радикальної партії, подивіться, українці, команда Радикальної партії в повному складі в парламенті. БППшники, я до вас звертаюся, послухайте уважно. Ви ж сьогодні влада, ви сьогодні коаліція. Що відбувається зараз в країні? Моя оцінка нашої команди. Нам ззовні нав'язують сценарії знищення країни зсередини. Розкол України, її знищення. Замість того, щоб обговорювати надзвичайно важливі питання, економічна політика, робочі місця для українців, захист національного виробника, нові ринки, медична реформа, надання необхідних медичних послуг людям, можливість навчання наших дітей. Що ми обговорюємо? Ми обговорюємо грузинського зайду, який боїться приїхати в власну країну, де він убивав власних громадян заради влади. І ви всі, політичні, вибачте мене, колеги, але ви ведете себе як пігмеї, ви ведетеся на нав'язаний зовні сценарій. Нам Євросоюз закриває ринок для нашої металургії. Металурги Запоріжжя, Маріуполя залишаються без роботи. Уряд мовчить. Нам нав'язують медичну реформу, в результаті якої українці залишаться без медичних послуг. Ви мовчите. А приїжджає якийсь зайда, який топтеться по Конституції, по закону ви всі обговорюєте. І так 26 років. Ви обговорюєте другорядні питання. Ви не бачите далі свого носа. Ви забуваєте, заради чого ви прийшли до цього залу. Ви всі перед виборами приходите і розказуєте людям, що ми вам піднімемо зарплати, пенсії. Потім ви приходите в парламент і заради принципа більшовицького, чим гірше країні, тим краще вашим рейтингам, ви не голосуєте за підвищення зарплати і пенсій, щоб потім знову на нових виборах дурити людей про підвищення їхнього добробуту. У чому ваша місія, шановні колеги депутати? Якщо ви не знаєте, якщо більшість з вас не спілкується з людьми, я нагадаю, в чому ваша місія. Ваша місія – велика Україна, заможні українці, забезпечені люди, майбутнє в рідній країні, а не по закордонах. Подивіться соціологію. Молодь хоче виїхати з країни, бо не бачить майбутнього. Пенсіонери не можуть вижити, тому що немає грошей. Працездатні люди виїжджають за кордон, щоб 300 євро заробити, горшки виносячи в Європі. Замість того, щоб тут мати робочі місця, зарплату і щоб були воз'єднані сім'ї. От для чого ви сюди прийшли. Більшість з вас про це забула. Відволікайтесь на другорядні питання. Боретесь за владу. Ні Тимошенко, ні Саакашвілі, ні інша політична маргінота не бореться за народ. Якби боролись за народ, боролись би за зарплати і пенсії, і робочі місця. А так боряться за себе і боряться за владу. Робіть висновки, придурки. Дякую. І час для репліки.